потом всем привет. Что? Привет. Что ждать будем? Да потом уже скажу. Мы зараз... Короче, я зараз пішком ходжу. Мене це так застало. Я не можу. Мене... Я привик їздити постійно. Зараз загнав машину, бо короче, там з помпою проблеми. Зараз Таня йде в одному направлінні, там що-то робить з волосами, а я зараз... Там... З волосами. Так, да, з волосами. А я йду в другому направлінні. І я от хочу засняти Таню, а ну, покрутися. Яка вона, яка вона зараз? Так, знає, яка я. Така я і вільді. А потім побачимо, вечором прийду і забирати. Сміюся, побачу, яка вона буде затюнінгована. Значить, на фотосесія. Мені сум потягає, він реально. Переобулась, у мене тут три пари обуви. Кроссовки натерли, я... Хорошо, что у меня есть еще босоножки. Взяла наконец-то свою эту модную новую сумку. Це похвасталась. Прикольно. Короче, с дерева. Да. Я, давай я тебе сделаю тоже с дерева. Так у меня там есть чемодан деревянный такой, советский. А мы же сейчас это вернемся. Он сейчас модно будет. Каляденко Дима сидит с таким находим. Дима, Дима, це Каляденко. Это вот той полу, цей, полу а, типа... Шумен. Ну так, да, вони всі такі, що у мене. Ладно, мені вже йти треба. Короче, Таня йде туди, а я йду туди. Все? Да, ми розходимося. Давай. Розходимося, а я потім вечором... А потім сидимося. Вечором застрінемо, засніму, може затюнінгован. Може, не знаю. Затюнінгован, я не затюнінгован. Мені ще краситься буде, я зараз просто этот... Якась там покраска. Та ніякая, ні, я звичайно краситься. Бачу, ти ж казала, ну, супер. Ну, надо, то треба не мати дітей, мужа і жити в квартирі, щоб то супер зробити. Тому що треба тільки займатися волосами і виравнювати їх постійно. Є, вот. Да, поэтому. Короче, я пішов. Я пішла. Забрав я машину, наконец-то. Блін, як воно важко ходить пішком. Я не привик. Не ходив. Вообще, щоб так далеко кудись ходити, я не ходив. Я тільки на машині і передвигаюся. Але це пройшовся 4 квартала. Да. 1, 2, 3. 4 квартала, і я офігел. У мене так з непривички, блін, так тяжело. То, що я пройшов зверху до асорті, з асорті пішов до нової пошти. Взяли кондиціонера, короче, в магазин. Бо така жара, капець. Взяли кондиціонера, я його взяв, оглянув, залишив на новій пошті, зараз заїду, заберу. І то пройшовся туди, потім з нової пошти опять донизу і опять наверх на машину, до машини. Капець, так важко ходити, я не представляю. А Таня каже, наконец-то ми пішком пройшлись. Я не можу, я от, коли почав їздити, я останній раз, не знаю, років, та я навіть точно зараз сказати не можу, коли я останній раз пішком ходив, так, щоб ходити. А зараз закупив товару дуже багато, зараз жара така і люди зараз воду п'ють. Я вчора зайшов в магазин, захотів взяти бутилку води, та й що я хочу, хоп, а її вже немає. Іначе ж я там не... Недовго тусував, я возле трактора того побув там макс. Ну, та ні, довгенько я був, але вечором зайшов і вже не було води. Ну і чого, зараз заберу кондиціонера, поставимо, установимо і буде нормально, бо хто знає як далі. А продукти, є такі продукти, що всі в холодильник не запихнеш, вони портяться. Особливо, блін, шоколадки. Деякі, блін, поплавились конкретно. Зараз позвоню до Тані, узнаю, де вона, що вона там своїм малюванням. Ні, спочатку на нову пошту, зараз заїду на нову пошту. Це мені щось прийшло, я колись купляв, я в Фокстроті щось. І в мене, ну там зареєструвався, карточку якусь мені скидочно зробили. А, брав просту машинку для стрижки. І вони зробили мені карточку. І так потім з тих пір приходять об'явлення, що продається. І це прийшло кондиціонер Сатурн з якимось там застосуванням промокода. Скидка там щось 800 гривень чи що. Ну
ми так подивилися та взяли його. Зараз покажу, який він. Коротше, от такий кондиціонер Condition Saturn Splint кондиціонер. Що таке сплінт? А, охолодження обігрів. Ну, коротше, це я розгрузив все, положив його. Він буде, думаю, тут, над вікном. Тому що очень-очень жарко. Це ж я. Таня зараз. Ой, щас прикриваю. Щось там тюнінгують її, коротше. А я зараз з Юрчиком самими вдома, з Артурчиком. Зараз він проснувся. Це я приїхав, привіз товар. Артур спав. Розложили ми з Юрчиком товар. Розложили. І тут Артуша проснувся. Уже атя-тя. Атя-тя, каже тьотя, атя-тя. Зараз ми йому гречечку. Що ти? Юрчик поки нянчить. Так, а скільки тай гречки сипать, Юрчик? Скільки йому сипать гречки? Де этот блендер? Сейчас, короче, нагодуем. Есть Артур нормально. Там? Ой, выпало. Вкусно? Сейчас батя накормит. Під Машу ховаем, пережевывай. Ось така реакція на Машу. Так, все. Будемо їсти далі. Поїв, тепер можна і поганяти. Ні, туди не лізь. Не лізь. Нельзя, Артур. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, щоб там свіжці вийшло. Іди сюди. Иди сюда. Все, сейчас будем идти на дверь. Я уже с изменениями. Возможно, сейчас плоховато видно. Юра дома с детьми. Я немножко переживала, потому что, наверное, реально Юра первый раз остался так наедине с Артуром. Ну, папа. Я думаю, Юрчик ему поможет. Юрчик, наверное, больше знает, как быть с Артуром, чем Юра, потому что мы всегда, в принципе, вместе. В общем, я с изменениями, сейчас немножко ветер и плохо видно. У меня есть моя супер подруга фотограф, я ее пока не свечу, или посветить тебе, да? Она меня уже замучила. Я говорю, я к ней больше не пойду. Я думала, часик пофоткаемся и все. Она меня гоняет то на граффити, то еще и каблуки на меня надела. Ну просто, ну такой фанат своего дела. У нас последняя локация по фотосессии. Наконец-то! Она меня отпускает. Зато у меня есть такой красивый цветок. Подарю мужу. Себе, кому-нибудь подарю. Посмотрите, как сзади красиво. Я вам потом еще сниму. Вот тут действительно мне не хватает вот этой свободы. Просто пройтись по полю. Так полежать в травидушке. Очень красиво. Юра сказал, то он говорит, давай быстрей. Сейчас он мне сказал, что уже... Секунда. Машины ездят. Сейчас он мне сказал, что уже он нашел мотокосу, там вообще не спеши, а то фотки у тебя плохо получатся. И все, вот так вот у мужья отпускают. А это чтобы вы увидели. Какая красота. Вообще просто. Эх. Вот таке у нас, короче, в парку наросло. Я начал косить. Косив, все нормально. И тут поломалась коса. Вот там... Ми вручну докошували з батьком, а тут поламалось. Написав, і ще який кочегарник треба викосити, тому що не встигається. Написав групу майданівську, поможіть, в кого є мотокоса, бо моя поламалась, викосить. Коротше, і по цей день ні в кого нема мотокоси. Випав тапочок. Я поки згрібав оці кубки, щоб можна було ходити. Баба з Артурчиком каталась на качелі.
Короче, їду я за Танею. Попросив одного мужика мотокосу, бо моя поламалась, я вже то казав. Думаю, спитай там одного дядька. Він дав мені, я покосив, викосив, в дворі трохи викосив. Та зараз їду за Танею і поїду, заберу там м'ясо, сало, давав мужикові коптить, заберу в нього. Та я так, в чому робота, в дум виїхав. Зараз хочу глянути, кажу, подивлюсь, як там Таню затюнінгували, нормально лі, парапетіль. Зараз глядаю. Хоча я казав, я, блін, не признаю цю покраску волос. Зачем вона? Воно ж, блін, яка хімія, як воно, як ота краска воняє, аж очі виїдає, капець. Дід, куди ти, блін, їдеш? Зараз, короче, гляну, вона десь там з Оксаною ждуть мене. Оксана її не оставляє, боїться, що загубиться чи що. Ну, зараз, короче, гляну, що вона там, Артурчик з Юрчиком катаються поки. А я зараз туди і назад. Все, заправив я Таню, не встиг сразу я бігом сняти, тому що розтірявся. Короче, вот она. Да. Ничего себе. О, подожди. В общем, у меня теперь типа чёлочка такая. Да чёлочка це вот так. Кто вот уже, так, кто уже сказал и в прошлый день. Я говорю, она мне говорит, очень хорошая девочка. Кто не знает, в Нижегородке Лариса. Талант. Реально, очень такая. И всё быстренько, аккуратненько делает. И она говорит, хочешь, вот, раз уже изменяем образ, давай чёлочку. Я говорю, я не против чёлочки, но у меня нет времени, я говорю, её равнять. Она говорит, Таня, эту мы делать не будем. Это у тебя она и так вот растет вот так вот. И у меня получается вот так. Сначала, когда я вышла... Она ты просто взяла челочку вот так разрезала. Да, по бокам. Я сначала, когда вышла, она мне вот так все лезла, мне так было непривычно. Я ее вот так постоянно мантеляла. Ну, уже привыкла. Потому что у меня сегодня еще... Я зашла к Яне, подружке. Она же у меня вообще тоже мастер. Сделали мы ноготки на ногах. На руках мы сделали раньше. Юра сидит. Это, конечно, чуть не лопнул. Ну и она. Этот. Поэтому ноготки мы уже делали без Юры. А потом я с другой подружкой поехала на фотосессию. Оксаночка, если бы вы смотрели видео, я говорю, если бы ты была не моей подругой, я бы уже тебя куда-то отправила. Она меня так замучила. Мы сначала фоткались там. Она еще меня хотела еще туда, туда и туда водить. Я говорю, я уже не могу. Никто меня не узнает. Говорит, ты какая-то, у тебя лицо поменялось, ты какая-то на себя не похожая. Тебе иначе вытянулось лицо. Ну, за не... цей прической. Да. Ну так хорошо, главное, не округлилась. Это было это, я не знаю. Потом Оксана меня и туда водила, и сюда, и в поле. И в общем, ох, уже я сама уже чекала. Не, я люблю, я очень люблю, так, Юра, ты этими лежачими полицейскими. Я очень люблю результат, а фоткаться не всегда, как бы... Когда сильно долго, особенно жарко было, то я уже немножко и устала. Я уже хочу кушать. Уже не знаю, чи я буду кушать, чи не буду кушать. Ну такое. Ты, Юра, за мной скучал безумно? О, байкеры поехали. А, не, еще дети велосипедисты. Это не байкеры, а придурки, блядь. Не, там байкеры. Это малые, блин. На великах себя... ездят, блин. На... Вот, смотрите, это малые малолетки, как ездят. Я не знаю, бедные родители. Они знают, что их не дети делают. Что ты, говорю, Юра? Ты, говорю, безумно скачал. Ты безумно їде, скачал. Їде, хоп, лежачий полицейский. Хоп, лежачий полицейский. Потом їдеш, хоп, блин. Лежачий велосипед. Ты уже скучал за мной, спрашивай. Ты всегда своим юмором. Я не встиг. Мене, блин, сьогодні я з малим був. Потом малого кстати, проснувся. Кстати, Юра первый раз был с малым. Ну как с малым? Да постоянно мать была рядом где-то. Я думал, ты уже с малым сам посидишь. Не всегда. Потом малый проснулся, я его покормил. І пішов до трактора. Я був з малим, малий спав. Потім його покормив і пішов до трактора. То де ти там був з малим? А він ганяв, Юрчик за ним дивився. Я пішов на до Юрчика трактора, з вахри. Ось, залив Юре масло, хотів завести акумулятор сівший. Трактор? Да. Так. Я вже все собрав, да? Склав. Прям повністю. Красник. Ти прям купив гаража, називати. А потім вечором казав, попросив там мотокосу мужика одного. Викосив парк. Звонил мне. Раз, два. Ну что там? Ну что там? Ну коли уже? Сколько можно? Вы что, до сих пор фоткаетесь? Я же уже все, Оксана, давай, Юра уже со своими звонками. Тут звонит. Так, ты не спеши, не спеши. Все нормально. Как бы хоть до світанку можешь там себе фоткаться. Вот сразу все. У Юры ему та коса. Да и все.